Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному в студії Оксана Хлібус. Наші кореспонденти підготували суботній випуск новин. У ньому будемо говорити про таке. Відповіді на питання, як оформити закордонний паспорт, які документи необхідні для переоформлення земельної ділянки, могли отримати херсонці в одному з торгівельних центрів. На Гобеленфест до Аскані Нови прибуло 1000 людей. Далі про це та інше більш детально. Як оформити закордонний паспорт? Які документи необхідні для переоформлення земельної ділянки? Як зареєструвати шлюб за добу? На всі ці питання сьогодні відповідали спеціалісти різних управлінь в одному з торгівельних центрів Херсона. Акцію організували для того, аби у доступній формі надати населенню інформацію про їх права та обов'язки, говорить директор департаменту економічного та соціального розвитку Сергій Суворов. Надати як можна більше інформації нашим мешканцям Херсона і Херсонської області, як отримати паспорт, як оформити будь-який документ, для того, щоб люди не стояли в черзі, як це зробити максимально комфортно. До участі запросили представників Держгеокадастру, міграційної служби, Центру надання адміністративних послуг, безоплатної правової допомоги та юстиції. Сьогодні херсонська юстиція долучилась до правового такого інформування. Ми сьогодні розповідаємо людям про ті державні послуги, які ми надаємо. Ми сьогодні спостерігаємо таку тенденцію, що реально дуже багато людей, вони не обізнані про ті державні послуги, які ми надаємо, і взагалі не знають, куди звертатися, які необхідно документи подавати. Ми долучилися до цієї акції, розповідаємо херсонцям про те, що вони можуть отримати в наших центрах безоплатну правову допомогу. І розповідаємо про те, що безоплатна правова допомога буває і первинною, ми надаємо і вторинну правову допомогу. Ну, і щоб вони розуміли, що первинну правову допомогу може отримати будь-хто, незважаючи на соціальний статус, доходи і таке інше. А вже вторинну правову допомогу, тобто захист адвоката, представництво інтересів в суді, складання процесуальних документів, вже отримують певні категорії громадян. Валентина Артьоменко прийшла, щоб отримати консультацію спеціалістів Центру правової допомоги. У мене сина кредити, а мені дзвонять колектори і угрожають. От я не поручитель, взагалі, я просто як контактне лицо, але мені угрожають. От мені успокоїли, що вони мені право мені угрожати, тому що я не поручитель, я не брала ніяких. Про чат-боти та електронні сервіси розказували представники управління міграційної служби. Популяризувати електронні послуги, які надає Державна міграційна служба. Саме, щоб розповісти людям, щоб вони могли скористатися чат-ботами в Вайбері, в Телеграмі, які можуть в електронному форматі надавати консультації, записатися в електронну чергу на отримання біометричних документів. Наприклад, скористатися сайтом Державної міграційної служби або чат-ботами, щоб сформувати заяву-анкету. Інформаційна акція тривала 3 години. Сергій Суворов каже, подібні проводитимуть щотижня. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Тисяча людей з 19 громад і районів області сьогодні стали учасниками першого всеукраїнського фестивалю «Гобеленфест», який відбувся в Асканії Новій. Далі – кореспонденти Суспільного. Першими тваринами, яких завіз до Асканії Нової барон Фальцвейн, були вівці. Більше 190 років на цій землі з ниток овечої вовни ткали гобелен. Асканійська громада – одна з небагатьох в області, яка брала участь в проєкті «Малі міста – великі враження». Як стали переможцем, розповідає голова Асканійської громади Віталій Свінцицький. Участь у проєкті брали не тільки 2 херсонські громади. Було більше 70 громад. Цього року виграти грант була можливістю багатьох. Минулого року було 8 переможців. Цього року – більше 70. Нам приємно бути серед цих переможців. Підготовка до фестивалю тривала не один місяць, говорить Ірина Цой, начальниця відділу освіти, культури, спорту і туризму Асканійської громади. До 15 квітня ми подали, написали сам проєкт,
і подали його до участі. Всього було 181 учасник цього проєкту. І, слава Богу, нас запросили на другий тур. На другий тур пройшло 81 учасник, в тому числі і ми. Другий тур вимагав уже особистої участі нашої презентації у місті Київ. Ми поїхали туди, захистили свій проєкт. Це було 10 хвилин презентації, вразили суддів, вони нам повірили про те, що ми зможемо і запросити гостей, і поєднати непоєднане культуру, природу і науку, і дали нам шанс презентувати це. Гобелени, мистецтво театру, науки були представлені на фестивалі. Приїхала для участі в ньому і президентка Асоціації німців України Ангеліна Шарт. Їх родина, за її словами, гобеленом займається все життя. Килим, який ви там бачите, вишивало 4 покоління. Вишивали моя бабуся, мати, я і моя донька. Це старий німецький шов. Коли ми вишивали, ми не знали про це. Ось можу навіть показати. У 90-х роках у Дрездені випустили 11 журналів, де були представлені усі види німецької творчості. Ось тут ми знайшли, що це старий німецький килим-штик. Тут і техніка навіть показана. І ось так бабуся нас навчала, адже вишивка – це терпіння, зосередженість, ну і традиція. Враженнями діляться учасники гобелен-фесту. Чудово те, що приїжджає стільки майстрів, творчих людей. Це все таке домашнє на одному диханні. Це прекрасно. Ми дуже раді, що нас запросили, що побачили, як люди другі файно оформляють стіл, чим багата наша Україна, пирожками, бабушками, всім, що можемо, приготували, і все для людей, і вони так само для нас готували. Фестиваль дуже масовий, дуже різноманітний, дуже радіємо, що пропагандуються забуті народні ремесла, такі як плетення гобелена. Гобелен – це оберіг сім'ї, який поєднує родину, і маємо надію, що наш фестиваль поєднає народи України. Дуже гарний фестиваль, все подобається, є і для дітей багато цікавих видовищ, і для дорослих є багато сувенірів, які можна придбати, народними руками зроблені. Дуже цікаво. Діти разом з гостями перед селищною радою малюють живий гобелен. Після цього всі учасники гобелен-фесту пішли до головної сцени, де з'єднали в одне полотно усі гобелени. Оксана Хлєбу, Тетяна Яременко, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. Велоперегони за олімпійською системою сьогодні відбулися у парку Херсонська фортеця. Участь у них брали спортсмени-любителі від 8 років. За перегонами спостерігала Аліна Олефір. Близько 60 учасників у 15 вікових категоріях долали трасу протяжністю 2,5 кілометри. Це непростий заїзд, говорить організатор перегонів Андрій Кутасов. Учасники мають проїхати маршрут з перешкодами. Цей захід спрямований на загального велосипедиста, котрий не має ніяких навичків професійного велосипедного спорту. Тобто до заходу допускається будь-яка особа, котра має велосипед, шолом, ну, бажання участвувати. У нас олімпійська система. Тут ми намагаємося дисципліна крос-кантрі. Максиму 11. Хлопець каже, на велосипеді катається з малку. 3 місяці тому пересів на двоколісний. Сьогодні його перші змагання як велогонщика. Мені подобається змагатися з ким-то. Юрій Кузьменко – найстарший учасник перегонів. Чоловік говорить, постійно бере участь у велосипедних змаганнях. На велосипеді я катаюсь давно, дуже люблю цей спорт і рекомендую всім займатися велосипедним спортом. Я приймаю участь у багатьох змаганнях, тому що вони дають мені насолоду від спорту велосипедного. Валерія Колос – наймолодша учасниця перегонів. Їй 8, на велосипеді катається 3 роки. Мене навчав кататись дідусь.
Ярослав Федоренко зі спортивної родини. На велосипедах, говорить хлопець, їздять і його батьки. Сьогодні для нього перші змагання. Разом із сином участь у велоперегонах бере батько. Катався там по полю. Я спочатку катався на полі. Я мешкаю на Покришево у Таврійському мікрорайоні. Катався там полем, їздив на набережну, туди трохи важче. Навчав мене спочатку тато, потім мама. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Весілля далекобійника. Сьогодні до Херсонського радсу у Дніпровському району наречені приїхали на кортежі з двох фур. Як це відбувалося, дивіться далі. Прикрашені фури чекають наречених, щоб їхати до радсу. До гостей виходить наречений Владислав Герасим. Я з дитинства хотів бути далекобійником. Да, мені виповнилося 18 років, я почав їздити. Коли мені виповнилося 19 років, я поїхав в Європу. Їздити на бусі на 10 поліці. Це була моя мрія. Далі, коли я відкрив категорії Є, я 19 років, ну практично в 20, я сів на велику машину. Да. Ну, я далекобійник. Мені недавно виповнилося 22 роки, я далекобійник. Це моя стихія. Я працюю далекобійником. Син пішов по моїх стопах, теж працює далекобійником. Ну, захотілося йому. Таке, що такого, що не було ще у нас, скажімо так. Сьогодні такого ми не бачилися. Ну, так от виникла ідея. Організувати незвичний кортеж погодились колеги хлопця. Я його жениха. У мене ж мерседес. Мерседес – це він. Значить, будемо вести жениха. Це Сканія. Сканія – це вона. От буде вести. Там невіста. Після викупу гості та наречення вирушають на реєстрацію шлюбу. До радсу було і сюрпризом, і доволі очікуваною пропозицією, розказала наречена Аліна Олійник. Їздила з майбутнім чоловіком в рейс. Три рейси, дуже тяжко, але цікаво. Оксана Хлєбус, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. На сьогодні в мене все. Більше інформації дізнаватися на нашому сайті КС Суспільна Медіа. Заходьте на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте українське радіо Херсон. Бажаю вам гарного продовження вихідних і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.